Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю» у фокусі випуску «Освітній напрям розвитку Закарпаття». Про наші здобутки в 2023-2024 навчальному році спілкуємося із очільницею Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОВА Мар'яною Марусинець. Вітаю. Навзаєм вітаю. Почнемо з того, що треба підбити підсумки навчального 2023-2024 року. Які в нас є успіхи на Закарпатті, здобутки? Поділіться з нами. 23-24 рік, незважаючи на те, що в яких ми умовах працюємо, в Закарпатті це є виняток, тому що все-таки в нас безпекова більш-менш ситуація в краї. Ми завдячуємо це нашому керівництві, зокрема голові обласної військової адміністрації, шановному пану Віктору Федоровичу, що ми можемо так працювати, і більшість наших закладів освіти працюють все-таки офлайном. Це велика заслуга. І це дає можливість нам бачити цьогоріч результати, які ми отримали. 26 234 учнів здобули і завершили повну освіту. Так, це вже є результат. Із них 16 275 – це на базі загальної середньої освіти, а 1425 учнів з відзнакою. Це хороший результат, незважаючи на те, що це учні, які пережили ковід 2 роки, переживають війну, стресові ситуації, але вони показують свою незламність разом з нашими освітянами, вчителями, і тому я щиро їм вдячна. Крім того, повну загальну середню освіту отримало 10 тисяч, майже 10 тисяч 100. Із них ми маємо дуже хороші результати. Більше як 640 – це учні, які здобули і отримали золоту медаль. Це результати їхньої такої активної, тривалої праці з 1 по 11 клас, мати відмінні оцінки, виборювати хороші знання, відстоювати себе. Я вважаю, що це є хороший результат. Крім того, у нас, крім золотих, ще 175 отримала срібні медалі. Загалом, цього року, якщо порівняти з минулим роком, ми маємо трошки незначну, але трохи динаміка є. І НМТ. НМТ цього року було надважливе для них всіх і складне. Чому складне? Тому що 4 предмети. Які складали в один день тести. Дуже складно складати. І я спілкувалася з учнями, 11-класниками. Ми маємо інформацію про те, як би можна зараз відкоригувати на наступний рік, щоб психологічні такі речі, які пов'язані із тривожністю, тому що сор за цілий день, так, наприклад, 4 години складати тести, це набагато складніше, ніж, наприклад, я їх запитувала, а от ви 4 уроки просите в школі. Як вам це? Вони кажуть, 4 уроки – це 4 уроки, а 4 тестування – це набагато складніше це знати. Тому, напевно, ми будемо писати і звертатися до Міністерства освіти, так, для того, щоб відкоригувати саме складання НМТ або його в 2 дні. І це, напевно, буде хорошим результатом для того, щоб показати, що наші діти дійсно знаючі, наші діти творчі, наші діти мають мотивацію до знань і до результату знань. І якщо буде в 2 дні, то, звичайно, що буде результат набагато кращий, ніж цього року ми отримали. Незважаючи на такі складності, психологічні, навіть були кожний день, коли здавалися, були тривожі, так, це теж впливало на їх психологічний стан і на швидкість виконання завдання, так, щоб встигнути до цієї тривоги. І це от установка на те, що вона може з'явитися або бути, і тут треба завершити завдання або залишити то завдання, іти в спускатися в укриття, це теж десь збиває їхній ритм і спосіб мислення і утримування цих рішення цього завдання до завершення. Тому є багато таких питань, над якими ми працюємо разом з нашими учнями, разом з нашими вчителями, для того, щоб покращити саме на наступний рік складання НМТ. Наші учні в області склали їх на 80. Ми маємо здобутків з 90 предметів, 200 бальників. Звичайно, якщо порівняти з іншими областями, так, ми такої загальної характеристики немає. Я подивилася, як Волинь склала, як Чернівці склали, то ми попереду них. Це вже радує, це вже тішить, що ми десь не на останніх місцях. Хочу подякувати, знову ж таки, вчителям-предметникам, репетиторам університету Ужгородському, який продовжує разом з нами працювати на освітньому каналі ЗНО. І
І ми запрошуємо учнів і дякуємо тим учням, які дають відгуки для проведення такого навчання. І ми і надалі будемо цю традицію підтримувати, заохочувати наших випускників 11 класу для того, щоб вони могли спілкуватися із нашим професорсько-викладацьким складом, ну і, звичайно, готуватися до НМТ краще. Якщо говорити про завершення навчального року 23-24, то ми хочемо також і потішитися і такими результатами. А в нас є 35 переможців на всеукраїнських олімпіадах. Ми провели всі олімпіади. Це на рівні закладів освіти, на рівні територіальних громад, районних, обласних. Так. Подякую Інституту післядипломної освіти, тому що в них левова частка була під час проведення обласної олімпіади. Так. І 35 все-таки це результат хороший для нашої області. Ми вперше маємо переможця з хімії. Не перше місце, але друге місце. Це нас радує. Ми маємо двох переможців, другого місця з математики. Ми маємо з української мови, ми маємо з фізики, ми маємо з біології. Тому це для нас великий результат, великий такий скачок вперед. Я думаю, що це 35, на наступний рік буде ще раз 35. Ну і вперше ми провели олімпіади для учнів, які навчаються в закладах нацменшин. Це з угорської мови, словацької мови вперше було, і румунської мови. Так само маємо переможців, і зараз ці переможці будуть від'їжджати на відпочинок в Балатон на запрошення КМКС. Тому ми з тим намагаємося спільними зусиллями, адміністрація, наші партнери спонукати і мотивувати таких дітей до того, щоб вони і надалі пропагували саме участь і інших в таких заходах олімпіадних. Ну і ми провели вчитель року з фізики. Зазвичай ми не маємо переможця, але у нас великий досвід для наших вчителів фізики. І я думаю, що на наступний рік ми маємо вчитель року з хімії, і у нас буде потенціал для того, щоб наш вчитель хімії був, звичайно, призером. Але ми маємо переможницю образотворчого мистецтва, яка отримала перше місце на вчитель року з Міжгір'я. Тому цього року, як бачите, трошечки успіхи є, і ми цим самим наближаємо так само, як наші воїни, захисники і захисниці, ми так само наближаємо цю перемогу. Звичайно, що є багато ще питань, над якими треба працювати, і ці питання у нас залишаються реперними 24-25 рік. Зараз багато територіальних громад підсилює, активізує і працюють з молоддю. І це нас радує, це тішить, тому що молодь – це наше сьогоднішнє чи наше завтрашнє, і це наше майбутнє. І для нас важливо утримати їх тут, у нас, у Закарпатті. Власне, чого варто очікувати від наступного навчального року? Які зміни, новації, уже відомо про них і можна розповідати? Ну, перше для нас саме важливе – це створення безпекового середовища. Тому що це є укриття, це є безбар'єрність, це реалізація проєкту першої леді «Шкільне харчування». Ми працюємо зараз над цим питанням, і воно є надзвичайне для нас – створення здорового харчування. Тому що здорове харчування дає ресурс для здорового способу життя дитини. Так ми намагаємося у закладах освіти впроваджувати різні заходи, які стимулювали дітей до того, і батьків в першу чергу, до того, що має бути здорове харчування. Ми створюємо зараз кулінарні хаби. Такі кулінарні хаби у нас працюють вже на базі Берегівського ліцею нашого, так, у Ужгороді і в Міжгірщині. Перспективи ми плануємо створити ще і в Мукачеві такий кулінарний хаб. З якою метою? Відбувається підвищення кваліфікації кухарів і всіх, які пов'язані із цими спеціальностями. Тому що нові меню, нові технології вимагають і нових підходів, і нового бачення, розв'язання цієї проблеми. Тому питання якраз цього харчування сьогодні у нас надважливе, і ми 12 вересня плануємо проводити достатньо такий вагомий форум для того, щоб підсилити і поділитися досвідом, що у нас є, над чим працюємо, як далі працювати і як зробити так, щоб реалізація цього проєкту першої леді, так, по створенню фабрики кухні. Звичайно, не фабрику кухні не плануємо, але опорні кухні і базові кухні – це пріоритети нашої області.
А друге, над чим питання працюємо, це створення осередків. Тому що з 1 вересня працює оновлена програма модульна «Захист від України». Так? І тому зараз над цим питанням працюють всі територіальні громади, заклади освіти, рада директорів, для того, щоб ми створили такі осередки, які дійсно дадуть можливість нашим 10 учням 10 класу, 11 класу отримати певні вміння, навички щодо військово-патріотичного виховання, так? Щодо з трьох напрямів. І Кабінет міністрів, Міністерство освіти виділяє відповідні кошти, субвенційні кошти на придбання відповідного облаштування цього осередку. Тому буквально цими днями ми завершуємо вже аналітичний такий збір матеріалів і будемо вже подавати на затвердження Міністерства освіти ці осередки, які повинні працювати у нас у Закарпатті з жовтня місяця. А модульна програма вже вводиться з 1 вересня. Ну, я думаю, що у нас заклади освіти дуже активні, керівники, то ми не до жовтня, ми набагато раніше це можемо зробити. Ну, крім того, що це є основне таке пріоритетне зараз завдання, ми дбаємо і про ментальне здоров'я наших учнів. Далі входить сьомий клас, НУШ, який був пілотним класом, зараз він вже є не пілотним класом. Крім того, нам дуже приємно, що в профільній освіті ми маємо один заклад, це Хуський ліцей, багатопрофільний імені Магули, який війшов в пілот щодо профілізації освіти в закладів освіти. Що це означає? Тобто мережа закладів освіти, над якою ми вже поспіль 2 роки працюємо, вона буде переходити з 27-го року в форматі початкової освіти, ліцеїв і гімназій. Тому профільна якраз ця освіта, яка буде вводитися з 27-го року, і ми також включені в цей проект, і це нам велика честь, що такий заклад потужний буде базуватися на нашому Закарпатті, вірніше так. Ну, і я би хотіла ще також сказати, що зараз іде питання про з 1 вересня впровадження уроків щастя. Це є обов'язкова компонента рахування її. Чому? Тому що ми маємо формувати і виховувати дітей толерантність один до одного, радіти тим успіхам один одного, як це прийнято в демократичному державі. Незважаючи на ці агресивні речі, які йдуть з боку нашого агресора, так, ми маємо реагувати на них позитивно для того, щоб у дітей не створювалися ці панічні атаки, складні конфліктні ситуації і так далі. Тому уроки щастя, як ті, які будуть формувати дружбу, ставлення один до одного, повагу один до одного, вони якраз в контенті формування тієї особистості, становлення особистості, яка повинна формуватися у розвиненій демократичній країні, яка відстоює свої національні інтереси. Ну, і надважливе питання, яке було прийнято Кабінетом міністрів, постанови 841 від 23 липня, що ми всі починаємо працювати, заклади освіти, загальної середньої освіти, з 2 вересня. Звісно, що заклад освіти рішенням педагогічної ради, так, якщо це заклад загальної середньої освіти, він може внести певні зміни в структуру. Так, але це може бути навчання по суботах, це може бути збільшення кількості уроків протягом тижня, для того, щоб в перспективі збільшити потім зимові канікули. Тобто це пріоритети закладів освіти, керівників закладів освіти за умови, якщо педагогічна рада підтримує такий графік і таку структуру освітнього процесу. Ну, заклади вищої освіти, вони можуть розпочинати і в серпні місяці. Це і рішенням так само вченої ради. Ну, і я хочу звернутися так само до керівників закладів освіти, до керівників місцевих органів управління освіти. Все-таки ми розпочинаємо з 2 вересня. Тому що це буде і настанови для дітей краще, оскільки вони розраховували на відпочинок, і вчителі розраховували на свій відпочинок, і діти мають так само графіки певні з батьками на відпочинок. Так? Щоб ми не забирали від дітей відпочинок, не забирали від дитини щастя, радості, а розпочали з 2 вересня. Хочу також звернути увагу на такий момент, що
Ми якщо заклади вищої освіти розпочинають раніше, так то звичайно для таких як професійні заклади освіти, а передфахова вища освіта так само може бути проведена набагато раніше, тому що в них побудована трохи інша система навчання, так ніж у закладах освіти. Це може бути дуальна освіта, на яку ми зараз робимо акцент в професійних закладах освіти. Ну і, до речі, хочу так само заакцентувати увагу на те, що серед 15 закладів професійної освіти, які зараз є у нашому підвідомчому підпорядкуванні, 4 вже стали професійними коледжами. Так, це піднімає статус професійної освіти, піднімає статус робітника, робітничої професії. І ми хочемо змінити контент того ставлення шаблонного, який був у професійній освіті, що це є бурса і так далі. Це так само повноцінний заклад, який дає нам можливість мати таких фахівців, які сьогодні дуже важливу роль відіграють, тому що робітничі професії, без робітничих професій ми не можемо відбудовувати Україну, яка цього потребує. Це по-перше. По-друге, ми маємо змінити, що робітничі професії, той же слюсар, той же зварювальник, той же кухар, він так само цінним є в своїй професії. І дає цінність для цієї краю, для України. Так само, як юрист, так само, як медик, так само, як педагог і так далі. Якщо ми змінюємо ставлення до професії, то ми змінюємо і ставлення до самого закладу. Тому нам це вдалося. І в перспективі на 2024-2025 році ми будемо працювати над тим, щоб у наші професійні заклади, ті, які в рейтингу активізували себе і показують результати, стали не професійними, професійно-технічними училищами, а професійними коледжами. Щодо реформування системи освіти, на якому ми етапі і куди ми рухаємося? Рухаємося ми в європейський контент, тому що наша освіта так само має бути уніфікованою із тими освітніми закладами, які сьогодні є запитаними в європейській спільноті і всій міжнародній спільноті. Є ліцеї, є коледжі, є гімназії, є початкова освіта. І, звичайно, що в 27-му році ми зараз працюємо над мережею закладів освіти, в яких будуть ці профільні класи. Так, 3 напрями. Це мається на увазі 10 класи, 11 класи, в перспективі це 12 класи, які будуть це академічні ліцеї, де ми будемо обирати, ну не ми обираємо, обирає заклад освіти, вибирають саме здобувачі спільно з батьками, той профіль, на який вони зорієнтовані, інтерес до якого мають, здатності, талант до якого проявляють і так далі. Але єдина проблема в нас полягає в тому, і ми це маємо визнати, що в нас дуже багато зараз здобувачів покидає Закарпаття, покидають Україну і від'їжджають за кордон. Але ми впевнені і віримо в те, що вони повернуться. І якщо говорити про реформу, так, то зараз Міністерство освіти працює над рекомендаціями, які ми маємо отримати буквально цими днями або впродовж цих днів, так, про те, що буде так звана дистанційна школа. Дистанційна школа для учнів, які постійно перебувають за кордоном. Наші українські діти, які є внутрішньо переміщеними з тих чи інших об'єктивних, суб'єктивних причин, перебувають за кордоном, і вони не можуть одночасно і там навчатися, і одночасно навчатися в наших школах. Так? І тому прийнято таке рішення про те, що ті, які перебувають за кордоном, а на Закарпатті, от зараз ми вже працюємо над цим питанням, його моніторимо, у нас десь порядка 12 тисяч дітей. Це багато. Це багато, якщо це, наприклад, поділити і подивитися в розрізі, скільки це шкіл, так? Якщо брати від 20 до 30 дітей в одному класі, то це майже 450 класів. Якщо це 450 класів, це 10 потужних закладів освіти. Так? Тому над цим питанням ми працюємо. І наша громадськість, і наша адміністрація
і наші педагогічні працівники, освітяни, про те, щоб діти поверталися. Звісно, що батьки мають право вибору, дитина так само має право вибору, але ми сподіваємося, що вони все-таки повернуться до нас. Так, тому що в нас офлайн, не онлайн, а офлайн. Ну і в чому сенс цієї дистанційної школи? Ті, хто буде навчатися за кордоном, вони навчаються в школах, тому що це є вимога закордонних наших партнерів. Але в Україні вони можуть в цій дистанційній школі отримувати український компонент. Тобто це є предмети українська мова, українська література, історія України, захист України, правознавство і так далі. Так, 6-7 предметів. Вони можуть їх вивчати. Ці предмети, які вони там вчаються, вони будуть уніфіковуватися і прирівнюватися до українських. І вони можуть тоді отримувати і атестат, який здобувають в нашій Україні, і той, який вони здобувають за кордон. Але от така як форма була до цього року, що вони на дистанційній формі або сімейній формі перебувають за кордоном, і вони навчаються або тут, або там, така умова зараз уже не буде. А коли запрацює це все на практиці? Ми чекаємо буквально методичні рекомендації з Міністерства освіти. Саме з 1 вересня це має вже працювати. Такі дистанційні школи ми того року визначали. Це на Ужгороді, в Мукачеві, в Хусті. Так, зараз, напевно, буде потреба в більших таких наших районних військових адміністраціях, так, бодай в кожній районній адміністрації. Ну і пріоритет цієї школи полягає в тому, що дитина може будь-яку хвилину так долучатися в суботу, в неділю на ті уроки, які будуть записані вчителями, які будуть на платформі працювати і так далі. Ну і, звичайно, хочу процитувати міністра цифровізації пана Федорова про те, що він наполягає на тому, щоб навчання в 2024-2025 році було офлайном, тому що вона дає певний результат. Ми багато чули і багато про це говорилося, і багато про це писалося, про те, що результати ПІЗа показали оці великі розриви у навчальному процесі. Так? І для того, щоб їх в якийсь спосіб так зменшити, так, і налаштувати учнів на те, що на робочий такий ритм, ми, звичайно, повинні все-таки надати перевагу офлайн-навчання і зняти цю різницю між навчанням, яке відбувається в селищній місцевості, в гірській місцевості, і, звичайно, учні прирівняти. Хоча наші такі бачення і порівняння, що ця різниця, звичайно, дала свої знаки через ковід і через цю ситуацію, так, через відсутність, наприклад, своєчасного там, наприклад, інтернет-ресурсу, яким не може не завжди дитина не має або не володіє, або ним або немає. Так, ну і відповідно інші ще й об'єктивні речі, які впливають на такі розриви освітні. Ну, це якщо так коротко в загальному, у нас буде серпнева нарада, де ми будемо більш детально вже говорити про ті виклики, які на нас чекають у 2024-2025 році. Ну і як ми, звичайно, будемо їх вирішувати спільно з нашими освітянами, з нашими учнями, з батьками, тому що тільки в такій триєдині симбіозі ми можемо вирішити і спрямовуватися на якісну освіту. Що ж, дякую вам за вашу роботу. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Попереду ще багато цікавого.